Шановні колеги, доброго дня. Вчора з цієї трибуни я оголосив вимоги народного фракції «Народний фронт» до законопроекту про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областях. Однак деякі фракції та депутати не хотіли або не змогли їх почути. Тому я ще раз повторюю. На вимогу Народного фронту і законопроекту було вилучено усі посилання на Мінські домовленості. Без наших голосів цей законопроект не пройде. Народний фронт завжди вимагав назвати Росію агресором і відповідним чином формувати політику держави. За нашою силою конкретні справи і рішення. Ми маємо моральне право на такі слова. Цей закон потрібен. Він нарешті називає речі своїми іменами. Цей закон працює в інтересах нашого війська. Наша принципова умова до цього законопроекту. Жодних згадок Мінських домовленостей. Вона виконана. Наша друга умова – відображення верифікації виведення сил окупанта з території Донецької та Луганської областей. Народний фронт голосувати за законопроект за умови, що закон набирає чинності лише після повного виведення з території ОРДЛО. Прошу одну хвилину. Народний фронт голосуватиме за законопроект за умови, що закон набирає чинності лише після повного виведення з території ОРДЛО російської армії, їхніх найманців та припинення існування окупаційної адміністрації так званих республік. Цей факт повинен засвідчуватися указом президента, який він підписує лише на основі спільного подання міністра внутрішніх справ України та міністра оборони України. Ці дві умови відображають думу державницьких сил в цьому парламенті. Стосовно виборів ОРДЛО, без рішення Верховної Ради жодних виборів не буде. Так само не буде жодних інших дій, які могли б становити навіть теоретичну загрозу. У цій війні переможе не емоція. У цій війні переможуть розум, принцип і вміння об'єднувати всі сили, внутрішні і зовнішні, проти агресора. Тому давайте з холодним розумом та патріотичним серцем проголосуємо законопроект в першому читанні. Допрацюємо до другого і почнемо повертати назад території.